сорочка, в яку я одягнута, має більше як 100 років. На наші землі нападали татари і вбивали чоловіків, оплакуючи своїх рідних. Дівчата постановили собі 7 поколінь тримати жалобу. Я вважаю, що ці якраз покоління мої, наших бабусь, прабабусь, якраз це було те останнє покоління, які ходили в жалобних сорочках, вишивали чорними нитками. Вишивала її моя бабуся Бойко Федора, уродженка 19 століття 1889 року. Цей взірець на рукаві, він йде навскосі, він коштував досить дорожче. 1,5 злотого за цей взірець платила бабуся. А ось ці, тут, що спереду, взірець спереду, це був злотий. На той час це були великі гроші. Якось я стояла на подвір'ї, їхала по дорозі дорога машина. Вийшов з машини пан і питає, чи немає сорочки чорної на продаж. Жінки переглянулися та й кажуть, що її жінки є. Ну, але він, я сказала, що сорочка не продається. А він, то хоч покажіть. Ну, звичайно, я сорочку показала йому, йому очі засвітилися, і він хотів би купити ту сорочку. А я кажу, я такої сорочки не продаю, ця сорочка ціни немає. Кожна вишиванка – це вишита доля.